Освітня реформа стартує у Дніпрі вже цього року. За новим законодавством, звичайні школи замінять три окремі ланки. Це початкова школа, гімназія та ліцей. Реформування планують завершити у 2027 році, проте зміни у навчальному процесі будуть поступовими. Через три роки у гімназіях, які стануть структурними підрозділами ліцеїв, не повинно бути початкової школи. Розуміючи це і вимоги чинного законодавства, уже з 1 вересня цього року, 21-го, такі школи не набиратимуть перші класи. Основною проблемою впровадження освітніх змін лишається недостатня кількість навчальних закладів, які здатні працювати у новому режимі вже сьогодні. Ми розуміємо, що потреба в ліцеях у місті становить понад 50. З них 6 комунальних ліцеїв у нашому місті працює вже давно, 15-20 років. Є такий досвід роботи. Ми плануємо у цьому році створити 30 ліцеїв. З них 25 буде зі структурним підрозділом гімназія. Наразі положення про ліцей саме академічного спрямування, а не наукового, обговорюється. Триває громадське обговорення уже вдруге. Головною відмінністю нової системи загальної середньої освіти стане багатопрофільність навчання. Зокрема, це буде мистецький, спортивний, військовий та науковий напрями навчання. Але реформування шкіл будуть здійснювати з огляду на побажання батьків самих учнів. Розпочато зустрічі з батьками учнів, запрошуємо по одному від класу в мікрорайонах. Прохання, щоб батьки самі в класі визначилися, хто піде від класу саме на таку зустріч. І даємо відповіді на додаткові питання, які виникають у батьків. Сюди запрошується по одному представнику перші, десяті класи, ті, які зараз навчаються в школах в мікрорайонах. Департамент гуманітарної політики Дніпра склав план зборів у школах міста задля обговорення розпочатих реформ. Попри велику кількість інформації в інтернеті, майбутнє не стало яснішим. Що ж думають про нову українську школу батьки майбутніх учнів? Адже трьохскладова система навчання означатиме постійні зміни як самого навчального закладу, так і класу, в якому навчатиметься дитина. Ми вибрали школу, в якій поки що нічого не змінюється, і вона йде в перший клас, і там всі 12 зараз, мабуть. Але, ну як, я думаю, що добре, що першачки, взагалі, що початкову школу хочуть відділити, бо, мабуть, так буде зручніше, там малеча буде окремо, а дорослі будуть окремо. Прикольно, що далі там же ж потім буде гімназія, ліцей, і якщо там моя дитина не захоче там отримувати вищу освіту або йти в ліцей, то вона зможе так закінчити там просто 9 класів. Дочка Насті Аліса якраз готується до першого класу і поки що всім задоволена. Початкова школа, попри всі реформи, наразі надає дітям освіту у вкрай цікавий спосіб. Ми ліпили букву Г з такого пластиліна. Один вів себе не отлично, тому що він приліпав к рукам. А от зелений, а жовтий з красним приліпав к рукам, а зелений ні, не приліпав. І мені дали зелений, я сліпила отлично букву Г. А ось батьки старших учнів наразі чекають хоча б на якісь зрозумілі роз'яснення щодо профільності навчання їх дітей. Я отримав деякі відповіді сьогодні, але вони сказали, що вони самі дещо ще не розуміють. Тому що закон досі буде набувати змін, він зараз обговорюється, а вони будуть по ходу того, як будуть відбуватися зміни, дивитися, що буде не так, і якось його будуть коригувати. Ніяка школа зараз досі не розуміє, який напрямок профільний вони будуть обирати. Олена Пічуріна, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.